226-й день російської агресії. У Харкові тихо, але протягом доби окупанти наносили удари по Куп'янському, Чугуївському, Ізюмському районах. Унаслідок обстрілів у Куп'янську виникла масштабна пожежа на території меблевого цеху. Близько опів на сьому внаслідок обстрілу загорілася виробнича будівля у місті Куп'янську. Площа пожежі склала 900 квадратних метрів. На місці події працювали два оперативних підрозділи ДСНС. Опів на дев'яту пожежу ліквідували. Загалом, за повідомленням рятувальників, цієї доби 5 пожеж на Харківщині сталися через ворожі обстріли. Дві пожежі зафіксовані в Куп'янському районі, дві в Чугуївському та одна в Ізюмському. Горіли господарчі споруди, гаражі, виробничі та складське приміщення. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, цієї доби на Харківщині є поранені внаслідок обстрілів. Протягом доби медики обласного центру екстреної медичної допомоги госпіталізували 2 людей в Куп'янському районі, 4 в Ізюмському та 2 людини у Вовчанську Чугуївського району. Усі постраждалі в середньому стані. Зранку в Ізюмському районі 47-річна жінка отримала поранення, наступивши на міну. Постраждала збирала в лісі гриби. Військова адміністрація вкотре закликає людей бути обачними і утриматись від походів у ліс та поле. Мінна небезпека все ще дуже висока. Вибухотехніки працюють у посиленому режимі, але площі мінувань, які залишив ворог в Харківській області, величезні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом цієї доби обстежено і очищено більш ніж 17 гектарів місцевості. Вилучено та знешкоджено 1004 вибухонебезпечних предмети. Щодня тривають роботи з відновлення життєдіяльності деокупованих районів. Це і розбір завалів, і ремонт інфраструктури, і забезпечення людей водою. Одним із головних напрямків підтримки життєзабезпечення населення на деокупованих територіях є забезпечення людей питною та технічною водою. З цією метою рятувальники підвозили цистернами воду мешканцям Ізюму та Куп'янська. Загалом люди отримали біля 33 тонн води, у тому числі 10 тонн питної. Щодо новин з фронту, визвольні бої на Харківщині тривають. За повідомленням Генштабу, Збройні сили України прорвали оборону супротивника на десятки кілометрів. З 21 вересня нашим військовим вдалося просунутися на глибину оборони супротивника на 55 кілометрів, встановити контроль над 93 населеними пунктами, взяти під контроль більш ніж 2400 квадратних кілометрів Слобожанщини. День за днем українські військові відсувають ворога та завдають йому суттєвих втрат. Вогонь! Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські Ізвістія.